провів сьогодні чергове засідання Ставки. Головна увага – ситуація на Донеччині і Луганщині. Саме тих напрямках, які зараз найгарячіші. Бахмут і Солидар, Креміна і Сватова, загальні перспективи на Донбасі на найближчі тижні. Битва за Донбас триває. І хоч окупанти зараз сконцентрували найбільші свої зусилля на Солидарі, все одно результатом цієї важкої тривалої битви стане звільнення усього нашого Донбасу.